Ми з вами всі якось тенденційно намагаємося шукати прості відповіді на складні запитання, але я переконана, що наша зустріч в саміт, який відбувся у Брюсселі вчора буквально, він підтвердив те, що у нас далі повноцінно у різних галузях розвиваються стосунки з Європейським Союзом. Розвиваються вони насамперед через те, що Європа вчергове підтвердила свою політичну підтримку Україні, політичним тим нашому протистоянню агресору. Знову ж таки підтвердила своє продовження своєї політики невизнання анексії нелегальної Криму Російською Федерацією. Так само фактично ми отримали розуміння того, що європейські очільники європейських інституцій сподіваються на те, що продовження санкцій проти Російської Федерації буде зараз прийнято абсолютно одноголосно Європейською Радою, яка збереться всередині грудня, виходячи з того, що Росія продовжує порушувати Мінські домовленості. Також ми підписали кілька документів. Один із них – це меморандум, це, по суті, відновлення, оновлення, радше, меморандуму, який працював в наших взаєминах з Європейським Союзом з точки зору енергетики з 2005 року до тепер. І зараз це новий меморандум з питань енергетики, який розрахований на 10 років. Це рамка, яка дає можливість співпрацювати в галузі, всіх галузях енергетики, починаючи від атомної, вугільної, газової і так далі. Поза тим ми підписали фінансову угоду на надання Європейським Союзом коштів на продовження антикорупційної реформи, зокрема підтримання технічних можливостей роботи тих антикорупційних органів, які в нас вже створені, підтримки парламентського контролю за антикорупційною діяльністю і участі громадянського суспільства і медіа в цьому процесі. Поза тим, ми також зрозуміли, що це, напевно, чи не вперше, коли Україна наполягала на виконанні Європейським Союзом їхніх зобов'язань стосовно України, а не виключно доповідала чи звітувала. Іванка, ну якщо наполягали, і ви говорите, що наполягали успішно, я хочу поточнити тоді, чи вдалося вам наполягти і змусити Європейський Союз назвати точну дату, наприклад, введення безвізового режиму з Україною? Точная дата известна на сегодняшний день или нет? Я бы ориентировалась, дійсно, я бы в цьому зараз орієнтувалася на ті слова, які сказали два президенти Європейської Ради і Європейської комісії під час підсумкової прес-конференції всіх президентів після саміту, коли пан Юнкер сказав, що на його думку до кінця року абсолютно повноцінно можна очікувати того, що Європейський Союз спроможеться прийняти рішення стосовно механізму призупинення безвізу до третіх країн, що знову ж таки означатиме, що і рішення, і він це сказав так само, що і рішення стосовно повноцінного безвізу до України буде прийнято. Ми зараз бачимо те, як тяжко такі бюрократичні, юридичні площині знаходять між собою порозуміння різні європейські інституції в тому питанні, в якому Україна, яке безпосередньо не стосується України. І ми бачили, що десь, напевно, з таким частково вибачальним тоном до нас зверталися наші партнери з тим, що, на жаль, на даний момент вони своїх зобов'язань, своїх обіцянок виконати не змогли, хоча по суті прийняття рішення постійними представниками країн-членів Європейського Союзу 17 листопада стосовно того, що Україні буде надано безвізовий режим, це вже є практично попередній передостаточним, якщо можна так сказати, рішенням, крок на зустріч цьому безвізу. А що ви відповісти тим скептикам, які утверджують, що ми можемо ждати безвізового режиму введення як мінімум до осені, а то і до, як мінімум до весни, а то і до осені наступного року? Вони мають в виду вибори во Франції осінню. Якщо так, то це... Знаєте, давайте з'ясуємо тоді, якщо...
якщо ми говоримо про такі прогнози, ми давайте з'ясуємо, з чим це пов'язано. Чи це пов'язано з тим, що ми, як українці, не зробили тих реформ, які ми хотіли зробити насамперед для того, щоб суспільство стало кращим, щоб країна стала кращою, щоб прозоріша була, щоб були підзвітні політики і державні службовці. Ми це ці кроки зробили. Тобто, насамперед, ми мусимо розуміти, що дуже багато речей зроблено саме для того, щоб наша країна була успішнішою. І зараз проблема і рішення, ключ від рішення, знову ж таки, не пов'язаного безпосередньо з Україною, лежить в міжінституційному тріалозі Європейської комісії, Європейської ради і Європейського парламенту. І все-таки мені би хотілося надіятися, що є спроможність зараз Європейського Союзу. Ну, ми на це дуже надіємося. Спасибо вам большое. І за то, що... А і вести цей діалог. Понятно, Іванна, спасибо.